зараз лежить частина комплекту мультимедійного активу, який планується придбати та встановити на території Державної академії Державної прикордонної служби. Зараз ми бачимо блок контролю координат влучання куль в чорному ящику, він так і буде встановлюватися, та елементи антирикошетного покриття, яким буде покритий екран кулелоку. Є ще сам екран у вигляді звичайного екрану для мультимедійного проєкту. Вартість майна, який вже отримали, дорівнює приблизно 200 000 гривень.